Кеннет Грем. Вітер у вербах, ЧАСТИНА друга Розділ Третій. Старий ліс. Кріт уже давно хотів познайомитися з Бурсуком. Бурсук уявлявся йому. Втім, така була загальна думка, поважною особою. Він, хоч його бачили рідко, здавалося, мав невидимий вплив. Який відчували на собі всі жителі околиці. Та скільки разів ділився кріт своєю мрією з будяним щуром, той завжди ніби ухилявся від відповіді. Гаразд, гаразд, казав щур, борсук не сьогодні-завтра об'явиться він завжди так, і тоді я познайомлю вас. Він найкращий з усіх, тільки затям. Важливо не тільки те, яким ти його побачиш, а й те, коли побачиш. А чому б не запросити його сюди, на обід або що? спитав Кріт. Не прийде, коротко відповів щур. Борсук не терпить товариства всяких там запросин, обідів та інших витребеньок. Ну тоді, може, ми самі сходили б у гості до нього? запропонував Кріт. Е, ні, гадаю, це йому зовсім не сподобається. Не на жарт стривожився щур. Він такий сором'язливий, це його напевне образить. Сам я ніколи не наважуюся завітати до нього в гості, хоча й добре знайомий з ним. Зрештою, з гостиною у нас нічого й не вийшло б, бо він живе у самісінькій гущі старого лісу. Ну, гаразд, хай так, мовив Кріт, але ж, пам'ятаєш, ти казав мені, що в старому лісі дуже гарно. Та пам'ятаю, якось невиразно відповів щур, і все ж здається, нині нам не слід вибиратися туди, ще не час. Дорога не близька, а борсука, до речі, може й не бути вдома у цій порі. Не сумуй, він, можливо, сам об'явиться тут з дня на день, ти тільки трохи почекай. Кротові довелося пристати на це, але борсук усе не з'являвся. А кожен день ніс із собою свої радощі, і кріт скоро забув про нього. Лише коли минуло літо, почали навідуватися холоди з морозом, і осіння сльота змушувала здебільшого сидіти вдома, а переповнена річка понесла води повз вікна так стрімко, що годі було й думати про веслування чи купання, він знову став частіше згадувати про сивого відлюдника Борсука, який жив сам один. У норі аж у нетрях старого лісу. Взимку щур дуже багато спав, вкладався рано, а вставав пізно. За короткий день він іноді нашкрябував віршика або робив щось у хаті. Ну і, звісно, сусіди звірята часто заходили на вогник, і тоді вистачало цікавих оповідей про всілякі пригоди минулого літа. Яка ж то була невичерпна тема, коли хтось у розмові торкався тієї прекрасної пори, скільки пригадувалося всього барвистого і яскравого, уся берегова пишнота розквітала перед ними, напливала поволі, перетворюючись у розкішні картини, які, мов на сцені, величаво змінювали одна одну. Найперше з'являлося пурпурове вербузілля, тріпочучи буйною, кошлатою чуприною. Воно визирало за люстра, в якому звірята всміхалися самі собі й одне одному, не барився прийти слідом з ніт, засмучений і ніжний, мов рожева надвечірня хмаринка. Щоб не поступитися місцем у тій плетениці, виповзав наперед і живокіст у пурпуровому з білим, і нарешті, якось уранці на сцену граціозно вступила шипшина. Несмілива й скромна, але кожен розумів. Це вже червень, він з'явився так само легко, як вплітається витончений ритм гавоту у величаву гармонію струнного оркестру. Чекали тільки ще на одну дієву особу на юного пастушка, якого так любили німфи, лицаря, якого стугою виглядала виглядали з віконця красуні дами, принца, що мав поцілунком пробудити літо до життя й кохання. І коли до гурту граціозно приєднувався життєрадісний таволжник у своєму запашному бурштиновому вбранні, вистава могла починатись. І яка ж то була вистава, Оспалим звірятам, які чаїлись у своїх нірках від дощу й вітру, що безперервно тарабанили їм у двері, пригадувались тепер тихі свіжі світанки той час до схід сонця, коли густий білий туман ще плив над водою, а потім бадьорий струс вранішнього пірнання, біганина вздовж берега, і те світлосяйне перетворення землі, повітря і води, коли раптом з'являлося сонце, коли все сіре ставало враз золотим, а земля знову дарувала різнобарв'я і щедро розсипала його повсюди. Їм пригадувалася млява, полуденна сієста у спекотні дні, коли вони ховалися глибоко в зелений підлісок, куди сонце пробивалося лише тонкими стрілками, мережача землю золотими цятками, купання та катання в човнах у надвечірні години, прогулянки з вивистими стежками поміж золотавого збіжжя, і зрештою довгі, прохолодні вечори. Коли всі збиралися докупи, коли зав'язувалося безліч дружніх стосунків і задумувалися чудові пригоди на наступні дні. Їм таки було про що поговорити в ті короткі зимові дні. Проте кріт мав чимало вільного часу отож, якось по обіді, коли щур сидів у своєму улюбленому кріслі перед вогнем, і то дрімав, то мучився з непокірними римами, що ніяк не давалися йому. Кріт надумав самотою поблукати по старому лісі, а як пощастить, то й познайомитися з борсуком. Він нечутно вислизнув на двір із теплої затишної вітальні був тихий холодний день. Над головою висіло похмуре сталеве небо. Все довкола було зовсім голе, без жодного листочка, і кріт раптом подумав, що йому ніколи досі не випадало ще бачити так далеко. І водночас заглядати так глибоко всередину речей, як цього зимового дня, коли природа, знеможена своїм щорічним сном, здавалося, скинула геть усе своє вбрання: лісисті улоговини, виярки, піщані урвища та інші заповітні місця, що були невичерпними, потаємними скарбницями цікавого. І так приваблювали невтомного шукача протягом ряснолистого літа, тепер з якоюсь нестямою відкривали себе та свої таємниці, іначе благали не картати їх за такий незогарний вигляд. Це ж ненадовго, скоро вони знову розбуяються, вберуться в пишні шати і знову вабитимуть і манитимуть його, як вони це вміють робити. Все мало якийсь жалісний вигляд, а проте бадьорило. Навіть звеселяло. Кріт зрадів, що йому подобається природа неприкрашена, сувора, позбавлена всіх своїх пишнот, він ніби дістався до самого її хребта, і той хребет, виявилося, був витончений та мідний, хоч і невигадливий. Зараз йому зовсім не хотілося покачатися в нагрітій сонцем конюшині чи пошастати в колосистих хлібах, а завіси живоплотів. Хвилястий одяг буків та в'язів, здавалося, зник навіки. Ну й хай. І він з невимовною радістю подався до старого лісу, що лежав перед ним унизу, темний і грізний, мов чорний риф у тихому південному морі. Він ступив до лісу і спершу його ніщо не лякало, гілки тріщали під ногами, повалені стовбури намагалися перечепити його. Замшілі пні скидалися на карикатури, вони нагадували йому щось дуже знайоме, тільки далеке. Все було ніби жарт і напрочуд цікаве. Воно вабило до себе, і він подався далі, туди, де менше світла, де дерева нижче припадали до землі, а нори обабіч розтуляли бридкі пащі. Тут було аж надто тихо. Темрява наступала швидко, невпинно, ставала все густішою, а світло, наче витікало кудись, як паводкова вода. А потім почалася маячня. Спочатку йому провиділося, ніби позаду майнув якийсь писок маленький, злий, клинцюватий писок, наче глянув на нього з нірки. Та коли кріт озирнувся, примара зникла. Він прискорив ходу, бадьоро умовляючи себе не вигадувати страхів, інакше цьому просто не буде кінця. Проминув ще одну нору в землі, ще одну і ще, і раптом Так, ні, так, он воно, вузенький писок блимнув на нього з нірки сердитим оком і щез. Кріт завагався, переконував себе спробувати ще, тоді ступив кілька кроків, і враз. Мовби так воно було від самого початку, з усіх нірок, а їх же тут сотні, і зовсім близько, і трохи далі виглянули мордочки, вони блискавично з'являлися і зникали, обпікаючи його поглядом повним злості й ненависті кожне око гостре, лихе й жорстоке. Він подумав, що коли втече від тих нір на узбіччя, то зникнуть і всі ті примари. Збіг зі стежки і посунув навпростець неходженим лісом. Тоді почало свистіти. Спершу свист був тоненький та тихий і десь далеко позаду, та він спонукав крота наддати ходи, потім такий же тонкий і тихий свист почувся десь спереду, змусивши його спинитися. Поки кріт тупцював на місці, вагаючись чи не повернути назад, свист залунав раптом з усіх боків. Здавалося, весь ліс аж до найвіддаленішого кінця підхопив той свист і поніс, поніс. Хто б вони не були, вони не спали, а стояли на сторожі, чатували на нього. А він був сам беззбройний, безпорадний, і годі йому було сподіватися допомоги. Тим часом ніч невблаганно насувалася на нього звідусіль. Тоді почалося тупотіння. Спочатку кріт подумав, що це падає листя, такий легенький та ніжний був той звук, потім, посилюючись, він набув розміреного ритму, і кріт утямив, що то може бути не що інше, як тупання маленьких ніжок, поки що дуже далеке. Спереду чи позаду, попервах здалося спереду, тоді позаду, а далі і там, і там, скрізь. Тупотіння гучнішало, множилося, і переляканий кріт, дослухаючись на всі боки, збагнув, що його оточують. Він зупинився, насторожений, і саме в цю мить із за дерева просто на нього вискочив кролик. Кріт завмер, гадаючи, що звірятко притишить біг або зверне в бік, але кролик промчав зовсім близько, мало не наштовхнувся на нього. Мордочка похмура й зла, очі витріщені. Забирайся геть, дурню, забирайся, почув кріт, а кролик обіг навколо пня і щас у норі. Тупотіння все частішало, і скоро мав би град застукотів по килиму сухого листя, що встили в землю. Тепер, здавалося, цілий ліс узявся бігти, наче переслідував, цкував, заганяв у пастку щось, чи, може, когось. У розпачі й кріт кинувся бігти, навмання, не відаючи куди. Він продирався крізь сонмище почвар, він чув їх за собою, і аж ніби в собі, він вислизав з-під тих почвар і падав на них. Зрештою, таки знайшов сховок у глибокому темному дуплі старого бука, де можна було пересидіти якийсь час у безпеці, але чи напевно. В усякому разі кріт надто змучився, щоб бігти далі, він міг тільки заритися в сухе листя, якого повно було в дуплі, та переконувати себе, що тут йому буде безпечніше. Кріт лежав там важко дихав і тремтів, прислухаючись до свисту й тупотіння довкола, і раптом ясно зрозумів, що найжахливіша почвара, з якою маленькі мешканці полів і перелізків можуть зіткнутися тут. І пережити найчорнішу свою хвилину, та почвара, від якої даремно намагався застерегти його щур, це страх старого лісу. Тим часом щур дрімав собі біля коменка, теплі та затишку, аркушик паперу з недописаним віршем упав на підлогу, голова похилилася назад, губи розтулилися. Він плив у сні понад квітучими берегами казкових річок. З вогню вискочила жаринка, у каміні затріщало, шугонуло язиками полум'я і щур прокинувся. Пригадавши, чим він оце займався, щур нахилився і підняв з підлоги свого вірша, трохи пометикував над ним, а тоді пошукав очима крота, хай би допоміг йому підібрати гарну риму. Але крота не було. Щур прислухався, у хаті стояла тиша. Кротику. гукнув щур, покликав ще раз і ще, і, не діставши відповіді, підвівся і вийшов у сіни. Шапки крота не було на гачку, де вона звичайно висіла, а його калоші, що завжди лежали біля підставки для парасольок, теж кудись поділися. Щур вийшов з хати і ретельно оглянув мокру землю, сподіваючись знайти кротові сліди. Авжеж, ось вони. Калоші були новенькі, куплені на зиму, і візерунок на підошвах ще не стерся. Сліди їх було добре видно, вони впевнено і рівно тяглися до старого лісу. Щур спохмурнів. трохи постояв у задумі, потім вернувся до хати, підперезався широким поясом, засунув за нього два пістолети, взяв міцного дрючка, що стояв у кутку в сінях. І швидко рушив до лісу. Вже сутеніло, коли він вийшов до перших дерев і, не роздумуючи, заглибився в ліс, занепокоєно шукаючи скрізь хоч якихось слідів перебування приятеля. Тут і там з нірок визирали маленькі сердиті мордочки, але, побачивши мужнього щура, пістолети і добрячу палицю, що він їх тримав на поготові, одразу зникали. Свист і топотіння, які дуже ясно чулися, коли він увійшов до лісу, невдовзі почали стихати, а тоді й зовсім ущухли. Навколо запала цілковита тиша. Щур кинувся навпрошки через ліс, наче збирався перетнути його від краю до краю. Потім зійшов зі стежки і почав оглядати всі западини та хащі, безперестанку гукаючи: Кроте, кроте! Кротику, де ти? Це я твій щур. Він уперто никав по лісу годину чи дві, коли нарешті на превелику радість почув у відповідь слабенький поклик. Крізь густу темряву він пішов на той звук і скоро опинився біля великого старого бука. З дупла в ньому долинув колий голос Щурику, невже це ти справді? Щур проліз у дупло і знайшов там знесиленого крота, який ще й досі трусився, мов у лихоманці. Ой, щуре, зойкнув він, знов би ти як я налякався. Та здогадуюсь, заспокійливо мовив щур. Навіщо ти це затіяв, га, кроте? А я мусив стримати тебе. Нам, бережанам, краще не ходити сюди, а якщо вже так дуже треба, то тільки гуртом. Тоді можна сподіватися, що все буде гаразд. До того ж, кожен тут повинен багато чого знати, і ми те все засвоїли, а ти поки що ні. Я маю на увазі чарівні слова, знаки та примовки, що дають силу і владу, певні рослини, які слід носити у кишені, а ще треба промовляти особливі віршики і вдаватися до всіляких вивертів та хитрощів. Та зовсім просто, коли знаєш, але цього треба навчитися з малку, інакше вскочиш у велику халепу. Одначе, коли ти, скажімо, борсук або видра, то це, звісно, зовсім інша річ. А хоробрий жаба, певно, не наважився б піти сюди сам один, правда ж? запитав Кріт. Друзяка жаба. щиро зареготався щур. Та він сюди носа ніколи не поткне, його сюди й калачем не заманиш. Жаба! Ні за що в світі. Крота дуже тішив веселий сміх щура, як і його міцний дрюк та блискучі пістолети. Він, нарешті, перестав тремтіти і вже відчував, як до нього повертається впевненість. Кріт потроху ставав знову самим собою. А тепер, сказав невдовзі щур, нам треба триматися вкупі та скоріше вибиратися з лісу. Поки що не зовсім стемніло. Ночувати тут зовсім не годиться, хоча б тому, що надто холодно. Любий щурику, мовив сердешний кріт. Мені страшенно прикро, але я зовсім підупав на силі, і тут нічого не вдієш. Дай мені перепочити часинку, щоб я хоч трохи прочумав, інакше не дійду додому. Ну, гаразд. Добродушно погодився щур. Відпочивай на здоров'я, тим більше, що на дворі й так уже темно, хоч в око стрель, а місяць зійде ще не скоро. І кріт зарився в сухе листя, зручно вмостився там і за хвилину вже спав, хоч сон його був неспокійний і тривожний. Тим часом щур теж заховався в листя, щоб не змерзнути. І, не випускаючи з лапи пістолета, приготувався терпляче ждати. Коли, нарешті, кріт, відпочивши, прокинувся цілком бадьорий, щур мовив: Ну, от і добре. Тепер я визирну двір, чи все там гаразд, а тоді й рушимо. Він підступив до виходу з їхньої схованки і висунув голову з дупла. Кріт почув, як він здивовано промовив От тобі й на! З чим і вітаю. Що там таке, щурику? спитав Кріт. Сніг знявся, коротко відповів щур. Тобто, власне, падає, справжнісінька хурделиця. Кріт, ставши позад нього, і собі виглянув з дупла. Ліс, який так його налякав, був тепер зовсім інший. Нори, дупла, западини, вибоїни – все те, що таїло підступну загрозу для подорожанина. Зникло, повсюди стелився чарівний мерехтливий килим, такий ніжний та білий, що було просто жаль топтати його ногами. В повітрі сіялася ніби пудра, що лагідними доторками пастила щоки, а чорні стовбури дерев чітко вимальовувались у м'якому світлі, яке неначе лилося знизу. Так, так, і нічого вже не вдієш. Задумливо мовив щур, мабуть, треба йти, спробувати щастя. Найгірше, що я не зовсім уявляю, де ми, цей сніг геть змінив усю картину. То була правда кріт, либонь, навіть не впізнав би лісу, а проте друзі хоробро вирушили в дорогу, обравши напрямок, який видавався їм найнадійнішим. Вони підтримували один одного і з підкресленою бадьорістю вдавали, ніби вбачають щирого прителя у кожному дереві, що зустрічало їх мовчазно й похмуро, та потай й раділи, як давнім знайомим, найменшому просвідкові галявині чи поворотові стежки, хоч їх оточував одноманітний білий простір, а темні дерева трудно було розрізнити. За годину чи дві наші друзі втратили лік часу, вони спинилися, пригнічені, змучені і розгублені, сіли на повалений стовбур, щоб віддихатися і поміскувати, як же бути далі. Все тіло їм ломило від утоми, боліло від синців, вони ж би не раз падали чи провалювались у ями, ще й промокли до рубця. Сніг був такий глибокий, що кріт і щур ледве переставляли в ньому свої коротенькі ніжки, а дерева купчилися все тісніше і ставали ще більш подібні одне до одного, ніж раніше. Здавалося, тому лісові нема кінця краю його не перейти, і що найгірше з нього немає виходу. Не можна тут засиджуватись довго, озвався щур. Треба зібратися на силі і будь що вийти з лісу. На такому страшному холоді ми довго не витримаємо, та й снігу скоро накидає стільки, що й не виберемось. Він у задумі огледів довкола. А знаєш, мовив за хвилину, що я надумав? Бачиш, он там попереду, наче виярок, а в ньому якісь горбки, бугурки, пагорки. Ми спустимося туди. І спробуємо знайти захисток якусь печерку чи нору, аби тільки там було сухо. Сховаємось від снігу та вітру і перечекаємо. Буде вже нам тинятися лісом? Ми обидва зовсім знесиліли. А там, може, і сніг перестане, чи трапиться якась нагода? Вони знову звелися на ноги і поплентали у виярок. Де стали шукати собі нірку, чи хоч якийсь закуток, щоб можна було укритися від пронизливого вітру та снігової круговерті. Вони саме оглядали один з тих пагорків, що про них казав щур, коли кріт раптом спіткнувся, і, голосно зойкнувши, повалився на землю. Ой, нога! застогнав він. Ой, бідолашна моя ніжка. Він сів на землю. І обхопив задню лапку обома передніми. Горопашний мій кротику, лагідно промовив щур. Бачу, тобі сьогодні зовсім не щастить. Ану, покажи свою ніжку. Так, промурмотів він, ставши навколішки. Ого, як ти розпанахав собі гомілку. Зачекай, я дістану носовичок і перев'яжу. Я, мабуть, зачепився за якусь гіляку чи за пень, жалісно скаржився Кріт. Ой, лишенько мені, лишенько, дуже рівний поріз, – зауважив щур, ще раз пильно оглянувши рану. Гіляка чи пеньок тут ні при чому. Схоже, що розпанахано гострим металом. Дивно, він трохи подумав. А тоді став уважно обдивлятися грудки та ямки довкола. Ет, чи не все одно хто мене зарізав? Від болю кріт почав говорити казна що. Хто б це не зробив а ще мить однаково. Але щур, ретельно перев'язавши кротові ногу носовичком, звелів йому сидіти на місці, а сам заходився длубатися в снігу. Він уперто рив, шкрябав. І намацував щось усіма чотирма лапками, а кріт ждав нетерпляче, час від часу гукаючи. Ой, щуре, та скоріше. Раптом щур загорлав. Ура! І знову. Ура! Ура! І нове ну витанцьовувати, заточуючись у глибокому снігу. Що ти там знайшов, щурику? Гукнув Кріт, який не переставав розтирати поранену ногу. Підійди глянь, радісно відказав щур, загинаючи в танку нові колінця. Кріт зашкутильгав до нього і подивився уважно, куди показував щур. Ну, спроквола проказав він, бачу, добре бачу. Я таке бачив уже сотні разів. Звичайнісінька річ, я б сказав. Скрибачка, щоб щищати грязюку з ніг перед дверима. Ну і що з того? Теж мені танцювати Джигу через якусь там скрибачку. Але невже ти не розумієш, що вона означає? Ти недоумкувати звірятко!» – сердито кинув щур. Чого ж? Розумію, відказав Кріт. Вона означає тільки те, що якийсь безголовий забудько залишив свою скрибачку в самісіньких нетрях старого лісу, якраз там, де за неї, напевно, хтось зачепиться. Я б сказав, що він вчинив дуже необачно. Коли повернуся додому, неодмінно поскаржуся кому слід, або ще комусь. От побачиш. Ой, Леле, ой, Лелечко, аж зойкнув щур, лютуючи, що його друг такий тупоголовий. Годі потякати, краще допомагає розгрібати. І знову взявся до роботи так, що аж сніг летів хмарою. Він таки добряче намучився, поки нарешті їхнім очам відкрилася стара постілка для витирання ніг. Ну, що я тобі казав? переможно вигукнув щур. Зовсім нічого, озвався Кріт цілком щиро. Ми, схоже, знайшли ще одну річ домашнього вжитку, ні на що не придатну, тому її і викинуто. А ти, бачу, радий радісінький. Краще б затанцював свою джигу десь далі, коли б знайшов щось справді путнє і дав йому раду. Може, таки виборсаємося з тієї халепи, якщо не гаятимемо часу біля купи всілякого непотребу. Ми що, можемо з'їсти цю постілку чи лягти на ній спати? Чи сісти на неї і помчати додому, як на санках? Гей, ти мене чуєш, нестерпний гризуне. «Ти, ти хочеш сказати, нервував Щур, що ця Постілка ні про що не говорить? Кріт зовсім образився. Щуре, от що. Я гадаю, досить нам уже цих дурниць. Де ти чув, що Постілки коли-небудь говорили? Вони не вміють говорити. Вони існують зовсім не для того, постілки добре знають своє місце. А тепер послухай ти, твердолоба тварино, відрубав щур. Він розсердився не на жарт. Бо це вже занадто ні слова більше, тільки шкрябай і рий, вигрібай і шукай довкола, особливо на узбіччі цього пагорка. Якщо ти справді хочеш сьогодні висушитись і спати в теплі, бо це наша остання можливість. І щур завзято кинувся до найближчої кучугури, штрикаючи її своїм дрюком, а потім заходився несамовито копати. Кріт теж ретельно розгрібав сніг, але більше для того, щоб догодити щурові, бо гадав, що його любого друга пойняла якась маячня. Ще хвилин десять наполегливої праці, і ось від удару щурової палиці в одному місці раптом почувся глухий звук. Щур довбав і довбав у тому місці, поки не пробив дірку і не намацав там лапкою пустоту. Тоді гукнув на допомогу крота обоє добряче напрацювалися, поки, зрештою, наслідок їхніх зусиль. У всій красі постав перед очима враженого недовірка крота. У стіні того, що здавалося їм сніговим заметом, вони побачили невеличкі, але міцні двері, пофарбовані в темно-зелений колір, збоку звисала залізна ручка дзвоника, а трохи нижче виднілася маленька мідна пластинка, на якій були вирізблені чіткі великі літери. При місячному світлі вони прочитали Пан Борсук, кріт від подиву й захвату аж беркицнув на сніг. Щуре, мовив він голосом, сповненим каяття. Ти просто диво, справжнє диво! Ось хто ти. Тепер я бачу. Твоя світла голова доводила це раз по раз відтоді, як я впав і порізав собі ногу. А ти тільки глянув на рану і одразу твій могутній розум сказав тобі Скребачка, тоді ти пошукав і знайшов ту саму скребачку, що мене поранила. І що ж, ти на цьому зупинився? Ні. Багато кого це б цілком задовольнило, тільки не тебе, твій розум не заспокоївся. «Дайте лише мені знайти постілку, мовив ти собі. І мій здогад підтвердиться. І, звичайно, ти знайшов ту постілку, ти такий кмітливий, що я, певен, знайдеш усе на світі, як захочеш. Отже, сказав ти десь тут мають бути й двері, я вже бачу, які вони. Виходить, нічого більше не залишається, як знайти їх. «А вже ж, я читав у книжках про таке, але на власні очі бачити не доводилось. Ти повинен бути там, де тебе належно цінуватимуть. А серед нас, йолопів, ти себе просто марнуєш, якби я мав твою голову, щурику. Та оскільки ти її не маєш, не дуже чемно урвав його щур, то певно збираєшся сидіти на снігу і базікати цілу ніч, мерщій вставай та чіпляйся за цей дзвоник, що висить у тебе перед носом, і смикай, що є сили, як на гвалт. А я стукатиму. Щур заходився гатити в двері ломакою, а кріт підстрибнув до ручки дзвоника, вчепився в неї і почав розгойдуватись, відштовхуючись від землі задніми ногами. І десь дуже далеко почулося слабеньке дзеленчання. Розділ четвертий. ПАН БОРСУК. Вони терпляче ждали, як їм здалося цілу вічність. Тупцюючи на снігу, щоб зігріти ноги. Аж ось почулося повільне човгання, що наближалося до дверей. Кріт сказав щурові, що, мабуть, хтось іде в повстяних капцях, за великих та ще й дуже стоптаних. Це стало доказом кротової кмітливості, бо, як виявилося, так воно й було насправді. Заскриготів засув, і двері тихо прочинилися, якраз настільки, щоб помітити довгий писок. І блиск сонних очей. От що, коли знову буде те саме? проказав хрипкий недовірливий голос. То я вже не на жарт розсерджуся. Хто в цю пору турбує звірів, та ще такої ночі? Ну? Ой, борсуче, скрикнув щур. Пусти нас, будь ласка, це я, щури мій приятель Кріт. Ми заблукали в цій сніговиці. Так це ти, щурику, любий мій хлопче. вигукнув Бурсук уже зовсім іншим голосом. Заходьте, заходьте мерщій, ви ж, певно, вже зовсім пропадете. Треба ж заблукали серед снігу, та ще й у старому лісі, і в таку пізню годину. Ну, прошу, прошу. Двійко звірят при тьмому скочили до хати, мало не збивши одне одного з ніг. Вони почули, як позаду грюкнули двері на превелику їхню радість та полегкість. Бурсук у довгому домашньому халаті та в капцях, справді дуже стоптаних, тримав у лапі масивний свічник, певно, вже збирався до сну, коли вони його потурбували. Він лагідно дивився на гостей і гладив обох по голові. Сьогодні не така ніч, щоб малі звірята могли перебути її на дворі. По батьківському буркотів він. Невже ти, щурику, знову взявся за свої молодечі витівки? Ну чого ж ми стоїмо, ходімо на кухню. Там у мене палає вогнище, і вечеря є, і все інше? Він зачовгав попереду, освітлюючи їм дорогу, а вони рушили слідом. Нетерпляче підштовхуючи один одного, немов би наперед смакували щось довгим, темним, і сказати правду, страшенно занедбаним коридором, поки опинились у вітальні, невеликій круглій залі, звідки на всі боки розходилися невиразні у темряві довгі, схожі на тунелі від галуження, заплутані таємничі і, здавалося, безконечні. Окрім цього, у залі було кілька міцних дубових дверей, одні з них бурсук широко розчинив, і гості відразу опинилися у теплому затишку великої кухні, освітленої сяйвом жаркого вогнища. Підлога була з червоної цегли, вже добряче вичовганої, у великому каміні весело палахкотів вогонь. Обабіч у стіні ховалися два дуже затишних запічки. Де й натяку не було на протяг. Двоє зручних крісел з високими спинками стояли одне проти одного біля каміна і ніби запрошували до цікавої дружньої бесіди. Посеред кімнати височів довгий стіл із неструганих дощок, покладених на козли, а вздовж нього з обох боків стояли довгі лави. На одному кінці столу, де було відсунуте крісло, лежали рештки борсукової вечері простої. Але щедрої. На полицях шафи в найдальшому кутку кімнати зблискував бездоганно чистий посуд, а з бантини над головою звисали окости, жмутки сушених трав, вінки цибулі та кошики з яйцями. Здавалося, саме тут сміливці могли правити бучний бенкет на честь своєї перемоги. Втомлені жінці, повсідавшись на ослонах біля столу, Весело з піснями відзначати свято врожаю, а двоє чи троє невибагливих друзів, зручно вмостившись, просто повечеряти, покурити і поговорити у затишку собі на втіху. Червона цегляна підлога всміхалася до закуреної стелі. Лискучі від довгого вжитку дубові лави, весело перезиралися між собою. На полицях у шафі тарілки загравали із сусідами горщиками, а за водіяка вогонь. Стрибав у каміні і під'юджував усіх підряд. Добрий борсук посадив їх на лаву ближче до вогню і звелів зняти мокрий одяг та черевики, потім приніс халати й капці, сам обмив кротові ногу теплою водою, наклав на рану липкий пластир і той враз відчув себе так, ніби з ним нічого й не трапилось, а то ще й краще. Огорнуті світлом та теплом вони швидко зігрілися, висохли. І тепер сиділи, простягши потомлені ноги, з насолодою дослухаючись до приємного дзенькоту посуду на столі позад себе. Звірята, неначе після страхітливого урагану, опинилися у тихій гавані, і їм уже здавалося, що той холоднючий, непролазний старий ліс, з якого вони щойно вибралися, лишився десь далеко-далеко, а всі їхні страждання тільки напівзабутий сон. Вони зовсім оговтались, коли Бурсук покликав їх до столу, на якому все було готове до трапези. Вони давно вже добряче зголодніли, та коли побачили, яка розкішна вечеря чекає на них, єдине, чого вони не могли вирішити, до яких страв, а все на столі було таке принадливе взятися перед усім, а які люб'язно зачекають, поки в гостей з'явиться нагода покуштувати і їх. Деякий час було не до розмов, а коли звірята все ж намагалися говорити, то це був просто сміх, бо як говорити з набитим ротом. Але борсук не звертав на те уваги, так само, як і на лікті, покладені на стіл, чи на те, що всі розмовляють разом. Сам він завжди уникав компаній, тож був певен, що на такі речі не слід особливо зважати. Ми з вами, звичайно, знаємо, що це думка хибна. І що він дивився на справу надто спрощено, бо це все-таки дещо важить, але чому саме довго пояснювати? Господар сидів у своєму кріслі, на чільному місці за столом, і час від часу статечно кивав головою, коли звірята оповідали про свої пригоди. Ніщо, здавалося, його не дивувало і не обурювало. Жодного разу він не докинув А що я казав, чи. От про це я завжди попереджаю, і не зауважив, що їм треба було діяти так чи отак, або ні в якому разі не робити того й того, тож кротові він подобався дедалі більше. Коли вечеря нарешті скінчилася, кріт і щур відчули, що шкури в них не просто врятовані, а й натяглися, мов на барабані, і що тепер їм на все начхати, вони сиділи біля каміна, який пашів жаром. І ще раз подумали, яка то радість гомоніти отак разом допізна, отак безжурно й у такій ситості. Коли вони трохи побалакали про всяку всячину, борсук раптом мовив приязно: Ну, гаразд, а що новенького у ваших краях, як там ведеться нашому любому жабі? Між кепсько і дуже кепсько, поважно відповів щур. Кріт у цей час ніжився на лаві біля вогню, задерши п'яти вище голови, але намагаючись прибрати поважного і сумного вигляду. На тому тижні була ще одна аварія, причому дуже серйозна. Розумієш, він хоче водити машину власноручно, а сам же зовсім нездатний до того найняв би собі порядного, надійного, досвідченого водія, платив би йому як слід та доручив усі ті справи. То все було б гаразд. Але де там? Забрав собі в голову, що він природжений водій, тож, мовляв, його нема чого вчити. Звідси й усі лиха. Скільки ж їх у нього? Аварій чи машин? перепитав щур. А втім, як на жабу, то це одне й те саме. Ця вже сьома, а щодо інших, ти знаєш жабину каретню. Так от, вона завалена, ну просто завалена уламками його автомобілів, і всі уламки не більші від твого капелюха. Оце й усе, що можна сказати про шість попередніх більше нема чого розповідати. Він уже тричі побував у лікарні, докинув слово Кріт, а до всього ще й мусить платити штраф, та такий, що аж страх бере. тож, це ще одна халепа, вів далі щур. Жаба в нас заможний, усі те знають, але ж не мільйонер. З нього ніколи не вийде вправного водія, а він ще й нехтує всі закони та правила. Рано чи пізно або вб'ється на смерть, або покалічиться, інвалідом стане на все життя. Борсуче, ми ж йому друзі, невже не придумаємо ради. Борсук на хвилину замислився. Слухайте. Нарешті промовив він, причому досить суворо, ви ж напевно знаєте, що зараз я нічим зарадити не можу. Його друзі погодилися, цілком розуміючи, про що йдеться. Так уже велося серед звірят, що від жодного з них з зимової пори ніхто не став би вимагати якогось рішучого, героїчного чи просто більш-менш активного вчинку. Вони всі взимку поринають у дрімоту, а дехто навіть міцно спить. Усіх присипляє негода кого більше, кого менше, всі спочивають від тих трудних днів і ночей, коли кожен м'яз зазнавав граничної напруги, і всі життєві сили працювали на повну потужність. Ну то що ж, так і буде, казав далі Бурсук. Зате, коли сонце поверне на весну і ночі стануть коротшими. Коли десь опівночі раптом прокинешся і відчуєш якийсь неспокій, бажання підхопитися на ноги і узятися до діла вже на світанку, а то й раніше, та ви й самі знаєте. Обоє друзів поважно кивнули, бо ж вони таки знали. Так от, вів далі борсук тоді ми, тобто ти, я та ось наш приятель Кріт, приструнчимо як слід того жабу, не потерпимо вже ніяких дурниць. Ми навернемо його до пуття, як треба буде той силою, змусимо жабу взятися за розум. Ой, щуре, та ти ж спиш. Я ні, стрепенувся щур. Він уже чи не тричі засинав, поки вечеряли, засміявся Кріт, котрий сам почувався на диво жвавий бадьор. А справа, звичайно, була в тому, що Кріт і народився, і виховувався під землею, і в бурсуковій оселі чув себе як удома. Що ж до щура, то він звик спати в кімнаті, відчинені вікна якої виходили на прохолодну бистру річку, і його тутешня атмосфера гнітила і заколисувала. Час уже й нам лягати спати. Бурсук підвівся і взяв свічник. Ходіть обидва за мною, я покажу вам ваш покій. І не зривайтеся завтра дуже рано. Сніданок буде, коли забажаєте. Він провів звірят у довгасту кімнату, схожу трохи на спальню, а трохи на комору. Борсукові зимові припаси, які в цьому домі можна було бачити всюди, займали півкімнати, купи яблу, кріпи та картоплі, повні кошики горіхів, глечики з медом. Однак два маленьких білих ліжка на вільній половині були такі м'які і так вабили до себе, а укривала на них хоч і грубі. Такі чисті і так чудово пахли лавандою, що кріт з водяним щуром миттю роздяглися і пірнули у простирадла, відчуваючи безмежну радість і насолоду. Як і порадив їм добрий борсук, наступного ранку двоє друзів вийшли снідати дуже пізно. На кухні палало яскраве полум'я в печі, двійко маленьких їжачків. Сидячи на ослоні біля столу, їли вівсяну кашу з дерев'яних полумисків. Коли кріт зі щуром увійшли, їжачки поклали ложки, підвелися і чемно схилили голови вітаючись. Сидіть, сидіть, приязно мовив щур. Смачного вам, звідки ви прибули, молоді люди, мабуть, заблукали в цьому снігу. Так, з вашого дозволу, сер. Шанобливо озвався старший їжачок. Ми з малим білі ось і з ним усе шукали стежку до школи. Мама, певно, гадає, що ми давно там, бо ж була така гарна погода. Ну і, звичайно, сер, ми заблукали, а вілі від страху став плакати, бо він ще малий і всього боїться, а потім наткнулися на задні двері пана Бурсука і набралися з ухвальства постукати, сер. Бо пан бурсук має добре серце, всі знають. «А тож», – погодився щур і відрізав скибочку шинки. Кріт тим часом укидав яйця до каструлі. А як там зараз на дворі? До речі, можеш не так часто казати мені, сер, додав він. Страшенно погано, сер, страшенно глибокий сніг випав, відповів їжачок. Сьогодні ніяк не можна виходити таким маленьким джентльменам, як ви. А де пан Бурсук? поцікавився кріт, який саме ставив на вогонь кавник. Шановний господар пішов до своєї науки, сер, відповів їжачок, і сказав, щоб його ні в якому разі не турбували, бо він зранку буде вельми зайнятий. Присутні певна річ, поставилися до такого пояснення з цілковитим розумінням. Нічого не вдієш. Як ми вже говорили, коли півроку живеш надзвичайно активно. То другий півроку дрімаєш, а той зовсім спиш. Але і в цю пору не можна весь час виправдовувати своє безділля сонливістю, особливо якщо треба щось зробити для себе чи для кого іншого, вибачатися набридає. Звірятам було ясно, що борсук, добре поснідавши, зайнявся наукою, тобто вмостився в кріслі, поклавши ногу на ногу, накрив собі писок червоною бавовняною хусткою та й поринув у заняття. Як і щодня в цю пору року. Біля парадних дверей голосно задзеленчав дзвоник, і щур, який геть вимазався, готуючи собі бутерброд, послав білі меншого їжачка подивитися, хто там прийшов. У залі почулося гучне тупання, і ось уже білі ввів за собою видру, котрий одразу ж кинувся до щура з обіймами та вітальними вигуками. Та стривай!» прошамотів щур, у якого був повен рот. Я таки сподівався побачити тебе тут живого і здорового, весело промовив видра. Вони там, на високому березі, всі страшенно переполошилися, приходжу сьогодні вранці, а мені кажуть, щур не ночував удома, і кріт теж, чи не трапилося з ними чогось, а сліди ваші, звичайно, замало. То я знаю, що коли хтось вскочить у халепу, то здебільшого йде до бурсука, принаймні борсукові щось відомо. Тож я мерщій кинувся сюди через старий ліс і через сніг. Ой, хлопці, яка ж то була краса, коли я пробирався крізь замети, а над лісом з поза чорних дерев сходило сонце. Йдеш собі скрізь тихо, тихо, а тут раптом величезна шапка снігу з гіляки. шелесть, а тоді гуп, аж підскочиш з несподіванки та тікати, щоб не присипало. Не знати, звідки за ніч з'явилися цілі снігові палаци й печери, снігові мости, тераси, довгі, неначе фортечні вали. Якби мав час, от де побігав би та погрався, гілки аж не витримують ваги й обламуються, скидаючи вниз цілі купи снігу, а на них одразу вмощуються усякі там дрозди й синиці, походжають нахабно і бундючно, наче то їхні купи. Пролітали над лісом навіть дикі гуси, високо в сірому небі, але якимось нерівним ключем. Потім покружляло над деревами кілька граків, оглядали щось, певно, їм не сподобалося, бо полетіли геть і дуже роздратовано галдикали. Але щоб зустрівся хтось, кого можна до путя розпитати, то де там? Десь на півдорозі натрапив на кролика, сидить на пеньку і вмиває лапою свою дурнувату морду. Бачили б ви, як він налякався, коли я підкрався ззаду і поклав свою важку правицю йому на плече. Довелося надавати йому ляпасів, щоб хоч трохи привести до тями. Врешті мені вдалося витягти з нього, що хтось із кролів учора ввечері бачив крута в старому лісі. В усіх кролячих норах казав він тільки й розмов про те, як кріт найліпший приятель пана Щора попав у скруту. Як він збився з дороги і як ті лякали його звідусіль і ще більше збивали на манівці. То чому ж ви сиділи, склавши лапки? спитав я. Хоч у вас і бракує клепки в голові, але ж у вас тут не одна сотня бевзів, здорових і гладких, і нори у вас прорито в усіх напрямках. Ви могли б узяти його до себе, допомогти й зарадити, чи хоча позвалися до нього словом? А він на те тільки Хто ми зарадити, ми, кролики? То я дав йому ще одного ляпаса й прогнав геть. Що ти з нього візьмеш? Добре, хоч щось довідався. а якби пощастило зустріти когось із тих, я б узнав куди більше. А як ні, то вони б мене узнали. Невже ти зовсім на Рен не нервував? спитав Кріт, котрий на загадку про старий ліс знову відчув страх. Нервував? видра засміявся, відкривши блискучий ряд міцних білих зубів. Я б їм показав нерви, хай би тільки спробували мене налякати. Слухай, кроте, підсмажно мені трохи шинки. Ти ж у нас хороший хлопчина. Я страшенно зголоднів, а ще стільки треба розповісти щуркові не бачив його ціловічність. Добродушний кріт відрізав кілька шматочків шинки і звелів їжачкам підсмажити, а сам знову взявся снідати. Тим часом видра із щуром голова до голови. Жваво обговорювали річкові новини, а що новин тих завжди вистачало, то, схоже, розмова мала бути така ж нескінченна, як і сама щебетуха річка. Тарілка із смаженою шинкою миттю спорожніла і повернулася по добавку, коли зайшов бурсук, позіхаючи і протираючи очі. Він своїм звичаєм спокійно і просто привітався з усіма, кожного ласкаво запитав про щось. Скоро вже час обідати, звернувся він до Видри. Трохи зачекай, пообідаєш з нами. Ти, певно, зголоднів, а на дворі он яка холоднеча. А вже ж, – озвався Видра і підморгнув кротові. Коли я бачу цих молоденьких їжачків, що смажать шинку, позираючи на них жадібними очима, то почуваю себе так, ніби мене морять голодом. Їжачки, яким уже знову захотілося їсти після вранішньої вівсянки і завзятого порання коло печі, тільки ніяково поглянули на пана Бурсука. Вони були надто сором'язливі, щоб хоч щось сказати. Вам, хлоп'ята, мабуть, пора вже до мами, лагідно мовив до них Борсук. Я пошлю кого небудь з вами, щоб вивів вас на дорогу. Боюся, що вдома ви вже не захочете нічого їсти. А я буду винен. Він дав кожному їжачкові по шість пенсів, погладив по голівці, і вони пішли собі, шанобливо змахнувши кашкетами і труснувши чубчиками. А дорослі незабаром зібралися коло столу. Кріт опинився поруч з бурсуком, оскільки видра із щуром так захопилися річковими плітками, що їх нічого більше не цікавило. Він скористався нагодою, щоб признатися Бурсукові, як йому тут гарно і затишно, мов у рідній хаті. Все таки добре під землею, мовив він, тут знаєш, на якому ти світі, певен, що нічого лихого з тобою не станеться, і ніщо не дошкулятиме. Тут ти цілком сам собі хазяїн, не треба ні в кого ні про що питати дозволу чи зважати на те, хто що скаже. Хоч би там що коїлося на горі, а тобі байдуже, хай собі. А коли заманеться, вийдеш на двір, а там усе на місці, ніби тільки чекає на тебе. На ці слова борсук аж засвітився. Те саме завжди кажу і я, підхопив він. Ніде не буває так спокійно, так погідно, так надійно, як під землею. А якщо закуртить зробити свої володіння просторішими, ширшими, будь ласка, копай та рий собі і матимеш, що хочеш. Або навпаки, якщо оселя стане тобі за великою, засип одну там чи дві нірки і знову матимеш, що тобі треба ніяких теслярів та мулярів, ніяких крамарів, ніяких теревенів через паркан з перехожими базіками, і найголовніше ніякої негоди. От хоча б щур, підніметься повінь на зайвих два фути, і йому вже доводиться перебиратись у найману квартиру. А вона ж незручна, розташована не там, де б хотілося, та й луплять за неї. Або ось жаба, не скажу нічого поганого про терем жаб, це справді найкраща споруда в цих краях, саме як споруда. Ну, а як пожежа, куди подінеться жаба? Або черепиця обвалиться, стіни осунуться чи тріснуть, шибки полопаються. Де мешкатиме жаба? А як у кімнатах буде протяг, сам я його терпіти не можу. Пропав жаба. Ні, жити на горі просто неба добре, однак тільки для того, щоб поблукати по білому світу, добути хліб насущний, а потім повернутися назад під землю. Отак я розумію, що таке домівка. Кріт щиро погодився, а борсук перейнявся до нього ще теплішими почуттями. Ось поїмо, пообіцяв він. І я покажу тобі всю свою невеличку оселю. Цікаво, чи сподобається вона тобі. Я певен, що ти тямеш, як треба обладнувати житло. Отож, після обіду, коли щур з видрою мостилися біля каміна і почали одвічну суперечку про те, що за риба в угор, борсук засвітив ліхтар і запросив крота йти за ним. Перетнувши круглу залу, вони спустилися в один з головних ходів. І при мерехтливому світлі ліхтаря обдивилися кімнати обабіч. Деякі з них були маленькі, не більші за комірчину, інші великі, майже такі ж просторі та показні, як жабана вітальня. Вузенький перехід вивів їх під прямим кутом до нового коридора, і там було те саме. Крота просто приголомшили розміри всіх тих просторих приміщень, розгалуженість і нескінченність темних ходів. Міцні склепіння повнісіньких комор, усюди кам'яне мурування, колони, арки, мощена підлога. Ну як на землі, борсуче, не стримався Кріт, і де те в тебе взялося стільки сили й часу, щоб спорудити все це? Просто диво. Воно й справді було б диво, якби то я зробив сам, просто пояснив борсук. Але в тому й річ, що я тут мало доклав зусиль. Лише розчистив ті ходи і приміщення, які були мені потрібні, тут їх безліч. Бачу, ти не зовсім здогадуєшся, в чому тут справа, тож я поясню. Так от, колись давно на цьому місці, де нині шумить старий ліс, задовго до того, як він виріс і став тим, чим він є, було місто місто людей. Зрозумів? Тут, де ми зараз стоїмо, вони жили, ходили, розмовляли, спали, Займалися своїми справами. Тут вони тримали коней, тут бенкетували, звідси вирушали на битви і на торги. То був могутній народ, багатий, будівничий. Люди зводили місто на віки, бо вірили, що житимуть тут завжди. І що ж з ними всіма сталося? поцікавився Кріт. Хто знає, мовив борсук. Люди прийшли, вони надовго тут лишилися, будували, благоденствували. А потім десь пішли така їхня доля, а ми зосталися. Мені розповідали, що бурсуки жили тут задовго до того, як з'явилося місто. А тепер знову тут живуть бурсуки. Ми народ витривалий, можемо, якщо треба, кудись перекочувати ненадовго, але вміємо й чекати Ми терплячі. і повертаємося. І так буде вічно. А коли люди звідси пішли, то знову заговорив Кріт. Коли люди пішли, вів далі борсук, до діла взялися вітри й дощі. Вони працювали невтомно, безперервно, рік у рік. А втім, і ми, борсуки, по-своєму теж, певно, прилучилися до цього. Місто занепадало більше й більше, руйнувалося, йшло під землю, зникало, а потім тут усе стало потроху підростати, тягтися вгору і вгору. Насіння давало пагони, вони росли, ставали деревами, лісом. Помагати їм взялися папороть та ожина, перегнивали нові й нові шари опалого листя, паводки наносили пісок та мул, які осідали і утворювали родючий ґрунт. Минав час, і от настала пора, коли все було готове прийняти нас. І ми знов оселилися тут. Там, на горі, на поверхні землі, Відбувалося те саме. Ці місця приваблювали всіляких звірів, і вони, перебравшися сюди, споруджували собі житла, влаштовувалися, розселялися, словом, жили, не знаючи горя. Вони забули про минуле, їм було не до того, вистачало іншого клопоту. Місце тут горбкувате, і пагористе, багато різних дірок, але це для звірят навіть дуже добре, їх не обходить майбутнє. Навіть те, що колись тут знову, хоч і не назавжди з'являться люди, а то дуже можливо. Старий ліс тепер густо заселений. Народ тут, звісно, різний. Є хороші, є погані, є й такі собі. Пальцем ні на кого не показуватиму, щоб світ стояв, треба, як то кажуть, усякої тварі по парі. Але, гадаю, той сам уже дещо про це дізнався. «А вже ж дізнався, промовив Кріт. І йому аж мурашки по шкірі забігали. От от, борсук поплескав його по плечу. Розумієш, учора ти тільки вперше зіткнувся з ними. Насправді ж вони не такі вже й погані. Ми всі мусимо жити і не псувати життя іншим. Завтра я передам свій наказ і гадаю, ти не матимеш більше клопоту той, хто друг мені, може гуляти в цьому краї, де йому заманеться, ані, то хай начуваються». Повернувшись до кухні, вони побачили щура, що неспокійно походжав туди сюди. Підземне життя гнітило його, згубно впливало на настрій, схоже, він і справді побоювався, що без його нагляду річка потече назад, отож натягнув уже свою куртку і засунув за пояс пістолети. Ходімо, кроте, промовив щур заклопотано, тільки на їх побачив. Нам треба вирушати за видна. Не хотілося б ночувати в старому лісі ще одну ніч. Усе обійдеться, любий мій хлопче, сказав Видра. Я піду з вами, я ж тут кожну стежку знайду навіть із зав'язаними очима, а треба буде комусь дати потиличника, то покладіться на мене, дістане по заслузі. Тобі справді нічого хвилюватися, щурику, заспокоїв його й борсук. Ти навіть не уявляєш, куди ведуть мої ходи. Я маю запасні виходи аж на краю лісу в усіх напрямках. І мені байдуже, чи знає про них іще хто. Коли ви справді захочете вирушити, то підете найкоротшою дорогою, а поки що, друже, заспокойся і посидь собі. Щур, одначе, так страшенно поривався до своєї річки, що бурсук мусив запалити ліхтар і повести їх через вогкий душний тунель, звивистий і похилий, місцями склепінчастий, а місцями пробитий у грубій скелі. Вів довго, аж гості втомилися, їм здавалося, що вони пройшли не одну милю. Нарешті попереду заясніла пляма світла, що несміливо пробивалося крізь навислі над входом густі зарості. Борсук дуже чемно побажав звірятам щасливої дороги, легенько підштовхнув їх до отвору, потім замаскував його хмизом та гіллям і подався додому. Вибравшись із підземелля, звірята побачили, що стоять край старого лісу. За ними безладно переплуталися між корінням дерев та валунами кущі ожини, а попереду широко розстилалися мирні поля, огороджені плотами, що різко чорніли на тлі білого снігу. А ще далі від самого обрію, над яким нависало непривітне червоне сонце. Їм холодно блиснула до болю знайома рідна річка. Видра, що знав тут усі стежки, був за провідника, і вони посунули напрямки до дальнього перелазу. Зупинившись на хвилину й оглянувшись, побачили громаду старого лісу. Щільна, загрозлива й похмура, вона темніла серед безкрайнього білого простору. Тоді вони мерщій повернулися і заквапилися додому. До домашнього вогнища, до звичних речей, на які воно кидає грайливі відблиски, до веселих гомінких голосів під їхнім вікном, голосів річки. Вони ж добре її знали, беззастережно довіряли їй, і вона ніколи не лякала їх чимось незрозумілим. Поспішаючи і щиро прагнучи скоріше опинитися вдома серед добре знаних і любих речей. Кріт раптом усвідомив, що він мешканець полів і живоплотів, міцно прив'язаний до борозни, до вигону, до польових стежок, до випликаних садів, злигодні, тяжкі випробування чи й щоденна боротьба, без чого на перший погляд неможливе життя з природою, то все для інших. Він же повинен бути розважливим, триматися уподобаних місць. Визначених йому долею, тих місць, де й своїх пригод вистачить на все життя. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.